українських лісах триває незаконна вирубка лісу. Зелені легені Прикарпаття по-варварськи знищуються вже не один рік. Дерева вирізають гектарами. Щодня зелені насадження зникають безслідно. Де ще вчора око милували столітні буки та ялиці, сьогодні – пустельні ділянки. Прямо посеред лісу на оголених площах стирчать пеньки та валяються зрізані дерева. Трактори на гусеничному ходу, які мають лопати, як бульдозера, бачите, згортають дерево, яке ще не можна до кінця вважати відходом. Повністю знищено весь рослинний покрив в лісі, знищено весь підріст, який має бути, а на рубках 70% підросту повинно залишатися і ріст повинен рости далі. Відповідно, таких рубок тут є десятки, може й сотні, і на цих рубках після їх завершення залишаються вони в такому плачевному стані, і після їх завершення не засаджується молодий ліс. Ліси на межі винищення. Із мальовничого куточка Карпати перетворюються на лисі гори. Екологи б'ють на сполох. Нещадна вирубка загрожує країні екологічною катастрофою, обмілінням рік, постійними сувами та селевими потоками. З 2008 року був падок, зараз вже 3 роки засушливі, вода пропадає. Розумієте, ліс – це є той природний чинник, який регулює рівень води. І чим більше ми вирубуємо лісу, тим більше у нас буде різних природних катаклізмів. Природа нас не буде просто там сварити чи палицею бити. Будуть катаклізми всі продовжувати багато і багато років. В українських Карпатах тільки на Львівщині та Івано-Франківщині щороку вирубують тисячі гектарів лісу. В той час, аби відновити зелені насадження, потрібно щонайменше 100 років. Оголені від дерев майданчики відразу заростають лісовими будяками, ожиною, осикою та березою. Ліс треба рубати господарно. Що це означає? Це означає те, що його треба висаджувати, його треба доглядати після висадки, тому що такі вороги лісу, як ожина, як береза, трепета, вільха, вони набагато швидше ростуть і вони його глушать просто. Він не може вирватися. Якщо б тут посіяти модрену дугласію, скільки ми б отримали високопродуктивного посадкового матеріалу, який заміняє якраз смереку, де вже смерека відпадає. І скільки це коштів і користі природи, не просто там фінансовий результат, але користь природі. А натомість ми бачимо, що пустир. До таких небезпечних явищ в природі призводить безгосподарська діяльність нечистих на руку ділків. У лісорубних корупційних схемах задіяно безліч осіб на всіх рівнях, починаючи з чорних лісорубів, представників екологічних структур та правоохоронних органів. Чиновники нібито не помічають, що ліс зникає просто на очах. Ця вся земля, де був раніше ліс, передавалась Національному парку. Згодом, дивним чином, Національний парк відмовляється від цього лісу, від цієї великої кількості землі, це близько 100 гектарів землі, і починається отака рубка. Вартість такої землі в такому курортному селі Шашори приблизно складає 3 тисячі доларів, тобто вартість цієї землі близько 30 мільйонів доларів. І це означає, що є зацікавлені люди, які разом з місцевим головою цю всю аферу оборудку проводять. Національний парк Гуцульщина – це дуже, дуже маленька територія, порівняно з тою катастрофою, яка відбувається на території цілих Карпат. Карпати – вони Івано-Франківська, Закарпатська, Чернівецька, Львівська області. І ми об'їздили з журналістами, об'їздили з громадськими активістами. Ви бачили низку акцій, де коли зупиняли поїзда. І тому Нам всім треба згуртуватися і нам всім треба боротися з цією проблемою. Підприємець Василь разом зі своїми односельцями боротися із лісовими злочинцями не припиняє. Депутат Старосамбірівської райради зібрав кіпу документів. Це безліч звернень до різних інстанцій. Саме завдяки активістам кримінальні справи зрештою з'являються. Однак запізно. Лишень тоді, коли насадження знищені. Натомість відкриті провадження до кінця не розслідуються. Коли є правопорушення, прокуратура має діяти. Вони кажуть, що лісова прокуратура, я такої не знаю. В Галсиліси є 60 працівників охорони лісу, які взагалі не працюють. Комунальне підприємство закупило 2 лісовози, яких фактично немає. Вони загнані і не дають. Ну це все є. І нема кому просто довести справи до кінця. Незаконні лісорубні схеми в українських Карпатах різноманітні. Під виглядом знищення хворих дерев у більшості випадків рубають молоді та здорові. Внаслідок так званої санітарної рубки залишаються спустошені лісові майданчики. Інші псевдопідприємці деревину високої якості продають як дрова.
поступлення деревини від санітарних рубок зараз складає ліквідної деревини, складає 60%. Значить, це про що говорить нам? Це говорить про те, що ми рубаємо не те, що треба. Ми не санітари, ми рубаємо здорову деревину. Тому у нас виходить такі надходження ліквідної деревини від санітарних рубок. Експорт сьогодні у нас домінує не деревини ділової, не кругляку лісу повноцінного, дорогого, а дрів. Тобто виходить, що все рубається на дрова, експортуються дрова, дрова різко експортуються, і ця графік різко йде вгору, а кругляк, ліс-кругляк, який є хороший, і так званий діловий, який використовується, різко графік падає вниз. Тобто, підміна понять, абсолютно підміна понять. Ми чудово розуміємо, що це є приховування виручки, що це є так само зловживання на митниці. Такі безчинства тривають не лише у лісгоспах, а й навіть в національних заповідниках. Зокрема, у заповідній зоні Гуцульщина. За останні 14 років її існування було знищено тисячі кубометрів лісу. Незаконні оборудки пов'язані не лише з рубкою та експортом деревини. Гори ділків цікавить земля, розташована на гірських схилах. Ті всі безчинства, які відбуваються в Національному парку Гуцульщина, яких десятки звернень спрямовано і в Мінекології, і в правоохоронні органи, якраз полягають в тому, що з одного боку є намагання вкрасти особливо цінну землю через такі механізми. І друге, це варварські, абсолютно безгосподарно і абсолютно цинічно вирубувати цінну деревину, яка є в Національному парку, під виглядом так званих санітарних рубок. Коли ми дивимося на чергову кадастрову карту Держкомзему офіційну, публічну, то ми бачимо, що це вже не є земля Національного парку. І в той самий час вона начебто ще не є приватної власності, хоча ми знаємо точно, що вона вже є в приватній власності. Захищати ліс у більшості випадків доводиться не лише на папері, а й навіть ціною власного життя. Резинові чоботи в руки і пішли до лісу. А там перестали, і ображають нас і словесно, і по-різному, але ми відстоюємо себе. Був такий випадок, що ми під машину лягали, і він їхав на нас. І я маю то відео знято. На тому. Не боїмося, я не знаю, десь той страх пропадає. Певний тиск на собі відчула і наша знімальна група. Суцільний детектив розігрався під час перебування в національному заповіднику Гуцульщина. Наше переміщення супроводжували чи то невідомі особи, чи то поліцейські. Останні так і не змогли пояснити свою присутність поряд з нами. Так до нас хтось має претензії? Дивіться, маєте певні претензії. Натомість наші рейди зненацька мали й інший ефект. З будівельних майданчиків, незаконно розташованих на території заповідника, втікали люди. Буквально півхвилини назад на будівництві цієї оселі були люди, будівельники. Ну, ми вирішили з'ясувати, чи мають вони відповідні довідки, право будувати на території заповідника. Адже за нашою спиною є територія заповідника Гуцульщина. І запитувати виявилось уже нема у кого, бо буквально за декілька секунд хлопці зникли. От у вас будинок буде прямо під цією лінією. Хоча по всіх правилах нормативних, щонайменше має бути 10 метрів від лінії електропередач. Тобто це така шахрайська схема. Що буде далі, я вам скажу, що буде далі. Вони побудують цей будинок, вони, коли цей все скандал весь уляжеться, вони візьмуть цю лінію електропередач і перенесуть так, як вона завжди має йти попри дорогу. Але вже не буде національного парку частину, вже не буде лісу, вже не буде цих буків, які росли по 50, по 80 років, по 100 років. Вже цього всього не буде. Тіньовий деревний бізнес щороку забирає в держави мільярди прибутку. На лісові афери чорних лісорубів зазвичай місцевих жителів штовхає безробіття та низький рівень життя. Без лісових талонів та офіційного працевлаштування вони вирубують ліс. Гуркіт бензопил у лісі лунає щодня. Ви собі можете уявити, от в ліс вони чистять бульдозерами. В який спосіб це можна назвати законною рубкою? В який спосіб можна назвати це все, що тут залишилося, цю всю продукцію, яку можна ще було використовувати? Але їм це не потрібно. Вони вершки зібрали, вони зібрали те, що їм було цікаво, те, що має насправді високу ціну, а все інше кинули тут в лісі гнити, і на тому все закінчилося. Неконтрольована вирубка цінних дерев і експорт українського кругляка – серйозна загроза для держави. Ми обов'язково повинні зберегти мораторій на вивіз лісу-кругляку. Чому? Тому що це є сотні тисяч робочих місць,
галузі деревообробної і суміжних галузь, коли ми цю деревину будемо обробляти тут. Цей мораторій, він йде такими чергами, і до кінця цього року він має повноцінно запрацювати. Так от, для того, щоб до кінця цього року вивести максимальну кількість лісу кругляку деревини, рубають, як перед потопом. Потоком курсують і лісовози. Фури, що перевозять деревину, руйнують не лише сільські та міські дороги, вони знищують суцільну лісову флору. Аби віднятися на гору до незаконного місця рубок, доводиться долати от таку страшенну багнюку. Ми падаємо, піднімаємося і знову йдемо далі. Тоді як чорні лісоруби долають такий страшний марафон досить швидко на своєму транспорті, на гусеничному тракторі, який заборонено мораторієм. Тут трактор працював і так по всьому лісу. І весь цей схил, який має великий градус, є знищений, і шкода, тому що от через таке у нас будуть обсуви, в нас міліють ріки, пропадає вода в колодцях, тому що ці ялини могли би зберегти воду і тим самим зберегти екологію нашого краю. Втім, псевдопідприємців така картина не засмучує, як власне наслідки Армагеддону – жахливого винищення лісів Прикарпаття. То буде страшна біда для всіх. І для бідного, і для багатого. Бо і за гроші не купить чистої води, а без води життя немає. Та влада, яка зараз на місцях, що в районі, що в області, що вище, дискредитовує президента нашого своїми діями. Вони таке роблять, як Януковичі робили на місцях тут. Їздили, мажорчики робили, що хотіли. Так само і та поліція, і та прокуратура не захищає простих громадян. Щоб зняти тавру з системи, начальник Івано-Франківського облуправління лісового господарства наполягає запровадити прозорий ринок деревини. Сучасні правила гри для всіх його учасників Олексій Голубчак озвучив нам по телефону. Є такі 5-6 позицій, які абсолютно, які треба зробити. Треба ринок деревини, треба зробити відповідальність більш серйозно за перевезення, використання нелегальної деревини. Має бути система відповідальності, мають бути нові правила рубок. Для цього потрібні, наперед, серйозні кошти. Вкласти кошти в будівництво доріг. Закупили нової сучасної техніки для спуску деревини з гір. На жаль, на Україні немає техніки, яка дозволяє спускати деревини з гір. Це дуже серйозна чисто проблема. Той, хто хоче працювати в закразу, стає неконкурентно здатним на ринку. Якщо дотримуватись усіх правил, вартість сировини в рази стає дорожчою. Щоб зекономити, зрубану деревину вивозять без чіпів та лісових талонів. Наша знімальна група випадково накрила два таких лісовози. Ось деревина не чіпована, а вже за годину весь кругляк кривається електронними чіпами. Кожне дерево має бути такий малесенький металевий значок, який чіпається лісником. І по цьому значку можна вичислити хід, куди ця деревина прямує. Тобто кожне дерево, кожна деревина, вона є облікована. Тут ми бачимо не облікована, і це точно ділова деревина, це не є якісь сухостій, це не є дрова. Ну, по документах подивимося, тому що в нас насправді під виглядом дрів вивозять ділову деревину. А що водій немає документів, талонів? Ні, розумієте, є один прийомчик, наприклад, він відбирав другу машину, а тут відібрали майстер, а комп'ютер лише один є з цим електронним обліком. Вірки йдуть підряд. Ви собі написали, машина поїхала. А зараз комп'ютер, персональний комп'ютер. Ну. Добре. Але це має спочатку бути зроблено, потім виїхати він має на місце, зачіпувати і машину загрузити, правильно? Так, ну він не виїхав на дорогу. Відповідні перевірки в лісових відомствах, зокрема у Львівському облдержпідприємстві «Галсівліс», розпочалися ще до виходу в ефір нашого сюжету. Натомість національний заповідник «Гуцульщина», що на Івано-Франківщині, чекає свого нового очільника. Конкурс, проведений у серпні, результатів не дав. На черзі – оголошення наступного. На рівні Івано-Франківської області сотні звернень до прокуратури, до СБУ, до органів місцевого самоврядування, до голови адміністрації. Жодного реагування. І тільки коли ми поїхали, заблокували роботу міністерства. Ми добилися того, що зараз всі керівники національних парків будуть проходити конкурс. Будемо сподіватися, що повторний конкурс все ж таки пройде на іншому рівні і відповідно до законодавства неупереджено, об'єктивно, щоб члени конкурсної комісії дійсно оцінили фаховість людини. Дійсно, те, що людина прагне зробити щось хороше, що людина покаже презентацію, план розвитку даної установи на майбутнє, і в цьому плані розвитку ми побачимо, що якесь майбутнє, а не знищення. Місцеві активісти радіють з того, що кожна локальна перемога і кожне врятоване дерево є успішною запорукою збереження та відновлення українських лісів.
З Прикарпаття Наталка Андрещук, Володимир Пелешко, парламентський телеканал «Рада».